Починається кашель, першіння у горлі, осиплий голос – не запускайте хворобу. Серед великої кількості засобів від кашлю є один, який приємно і ефективно вживати. І це сироп від кашлю Dr. Om Extra Plus. Сироп використовується для нормалізації функціонування бронхолегеневої системи, сприяє пом'якшенню сухого і вологого кашлю, має відхаркувальні властивості. Може бути застосований як у початковій стадії захворювання, так і в комплексній терапії гострих і хронічних запальних захворювань дихальних шляхів, що супроводжуються кашлем з мокротинням. У складі дві активні речовини – екстракт листя плюща і яблучний пектин. Плющ давно зарекомендував себе у європейській медицині як засіб для лікування інфекційно-запальних захворювань органів дихання, що супроводжуються кашлем. Встановлено, що у плющі містяться корисні речовини – сапоніни, які чинять відхаркувальну, спазмолітичну, антиоксидантну, протизапальну дії. Завдяки цьому плющ сприяє зволоженню слизової оболонки дихальних шляхів і зменшує в'язкість мокротиння. Крім того, він має загальнозміцнювальний ефект, тонізує організм і мобілізує його захисні сили, допомагаючи швидкому одужанню. Яблучний пектин рекомендується фахівцями при застуді, кашлі чи хрипоті у горлі, має обволікуючі та протизапальні властивості, сприяє зміцненню імунітету, смоктує і виводить шкідливі речовини, створює сприятливі умови для зростання здорової мікрофлори у кишечнику. Сиропом від кашлю Dr. Om Extra Plus ви отримаєте розрідження і виведення мокротиння, пом'якшення кашлю і полегшення дихання, зменшення частоти нападів кашлю, зміцнення загального імунітету та прискорення одужання при кашлі. До переваг Dr. Om Extra Plus відносяться загальнозміцнююча, відхаркувальна, спазмолітична, антиоксидантна та протизапальна дії в одному продукті для найбільш ефективного одужання від кашлю. Абсолютно безпечно збалансований склад. Подвійна система з натуральних екстрактів плюща і яблучного пектину, що прискорюють ефект одужання. Можливість прийому дітям від 2 років. Зручна форма прийому у вигляді солоденького сиропу, без цукру. Можна застосовувати людям із цукровим діабетом. Сироп вживають тричі на добу. Дорослі та діти від 10 років по 1,5 чайні ложки за раз. Діти від 6 до 10 років по 1 чайній ложці за раз. Діти від 2 до 6 років розвести половинку чайної ложки сиропу у 4 чайних ложках теплої кип'яченої води. Рекомендується як при сухому, так і при вологому кашлі дорослим і дітям старше 2 років за призначенням лікаря. Об'єм пляшечки 200 мл. Тривалість курсу лікування 7 днів. Частота курсу за потребою. Будьте здорові і бережіть коханих від кашлю з сиропом Extra Plus від Dr. Om.